Покладіть, будь ласка, свою формочку перед собою. У Луцьку для діток з інвалідністю, які приїхали у наше місто, рятуючись від війни, організували майстер-клас. Учасники майстерки навчалися самостійно робити цукерки із нешкідливого, на відміну від цукру, ізомальту. Дітки мали змогу самостійно обрати, якої форми буде цукерка, а ще яким буде її смак і колір. Прикраси для солодощів дітки теж обирали самостійно. Для джазочки, я їх люблю. З карамельною клубничкою. Що ти робитимеш своїми льодяниками? Густувати буду. І мамі дам, якщо вона захоче один. Деякі дітки уже не вперше приходять на подібні майстер-класи. Тут вони навчаються робити різного роду речі своїми руками. Найголовніше те, що на таких майстерках вони можуть відволіктись і навіть знайти друзів. Я робив ось ці цукерки, одна як Україна флаг. І ось така різнокольорова. Ти чи маєш тут друзів вже якихось? Так, Артема. І Ангеліна. Я пам'ятаю, що ми робили з такі... свічки. А ще що? Не згадай, що ще було? Підсвічники. Підсвічники, так. І ще розмовлювали з тарілку. Ось це, похоже на пакет. А от на Україну це жовтий похоже. Як сонечко, так? Так, ну, як організатори майстерок кожного разу намагаються придумати для діток заняття, які б захопили їх. І судячи з емоцій учасників крайнього майстер-класу з виготовлення цукерок, діти у захваті. Окрім того, але музика також з громадською організацією театру на льоду та луцькими майстринями. Також час від часу організовуємо для діток такі майстер-класи, які допомагають їм, можливо, здружитися і покращити свій емоційний стан. Начальник управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан зазначає, що подібні майстерки вони організовують в межах проекту, який має назву «Спільно». Проект покликаний підтримувати діток з інвалідністю, які приїхали з батьками до Луцької громади, рятуючись від війни. На сьогоднішній день ми маємо вже 114 таких діток, які оселилися у нашій територіальній громаді. І в межах проєкту і підтримки ЮНІСЕФ ми допомагаємо адаптуватися, допомагаємо вижити, допомагаємо, напевно, придбати найнеобхідніше, що, можливо, вони поспіхом виїжджали, не взяли там інвалідні візочки, ортопедичне взуття. Були такі в нас випадки, коли дітки приїжджали і в них побилися окуляри. Були такі випадки, що діти в дітей забували те, що їм життєво важливо, і це потрібно було придбати, це великі кошти. Ми маємо можливість на ЮНІСЕФ писати такі прохання про виділення тієї чи іншої допомоги. І в межах цього проєкту нам вдалося кожній дитині допомогти не тільки продуктами харчування, засобами гігієни, але і важливими такими речами для реабілітації, для підтримки їхнього стану. Ліна Галан зазначає, що у той час, як дітки перебувають на майстер-класі, їхні батьки мають змогу відвідати групу взаємопідтримки. У таких групах батьки спілкуються з психологами та іншими батьками, які виховують діток з інвалідністю. Подібні групи взаємопідтримки теж організовують в межах проекту «Спільно». Ось цю нашу цукерочку ми кладемо у наш пакет. По завершенню крайньої майстерки діти запакували свої солодощі у пакетики і перев'язали стрічкою. Додому дітки заберуть не лише солодощі, а й позитивні емоції.